Найбільший і наймасовіший страйк в історії Білорусі, обіцяє опозиція сьогодні. Його назвали Днем Солідарності. Сотні підприємств на знак підтримки не працюють. Робітники беруть відгули. До страйкарів долучилися студенти столичних університетів. Замість іти на навчання, вони колоною рушили містом і зіткнулися зі спецпризначенцями. Кількох молодих людей побили та затримали. А от до шкіл на лінійки навідалася міліція. Останні новини із Білорусі в сюжеті Ольги Головіної. Мінський підшипниковий «Біл-Ас» – це кадри порожніх цехів. А це студенти Білоруського національного технічного університету з біло-червоними прапорами рушають колонами в бік центру столиці – проспектом Незалежності. На площі Перемоги тим часом вже затримують перших мітингувальників. 1 вересня в Білорусі може увійти в історію як День Солідарності. До акції протесту, яка має стати наймасовішою, громадян закликають опозиційні сили. Зупинити виробництво, оголосити санітарний день, саботувати робочий процес, взяти відгул за свій рахунок. Білорусів кличуть також приходити до прохідних великих держпідприємств, щоб підтримати робітників. А так підтримують дітей перед початком навчання в одній зі шкіл країни. На святкову лінійку прийшли міліціонери і влаштували показові тренування із затримання правопорушників. Більш масові вишколи із бряцанням зброї Лукашенко влаштував на північно-західних кордонах Білорусі. Усі державні телеканали країни показують військові навчання неподалік державної межі з Польщею та Литвою. Із Польщі додому не впускають митрополита Тадеуша Кондрусевича. Він минулого тижня підтримав акції протидії влади. Тоді силовики блокували вхід до Червоного костелу в Мінську, де намагалися знайти прихисток протестувальники. Учора на пункті перепуску митрополит провів 3 години. Причин відмови білоруські прикордонники йому не назвали. Градус напряженності дуже-дуже великий. І, зрозуміло, треба шукати рішення, щоб мир на Білорусі далі, щоб Білорусь далі продовжувала жити мирним путем. Спільне рішення можливе, якщо є з чого вибирати. Про створення нової партії під назвою «Разом» заявив штаб арештованого опозиційного лідера Віктора Бабарика. Перше – обезпечити проведення конституційної реформи. Як ми і говорили, завжди конституційна реформа – це найголовніша задача на сьогоднішній день. І тому ми зобов'язані завершити цей процес. Автор відеозвернення перебуває під вартою з середини червня. Послання він записав іще до затримання. Соратники Бабарика обіцяють провести в країні конституційну реформу і об'єднати громадянські ініціативи. За останні 3 місяці ми всі вместе зробили більше, ніж за останні 26 років. Вместе мы собрали почти 500 000 подписей. Вместе мы защищали наши голоса и вместе мы боролись и продолжаем бороться за свободу и за наше будущее. Тим часом країни Балтії домовилися припинити закупівлю електроенергії у Білорусі після запуску білоруської АЕС. А офіційний Мінськ попросив Москву наступного року рефінансувати державний борг. Його сума – 600 мільйонів доларів. Ольга Головіна, програма «Вікна», СТБ.